Зараз в матчі другої нижньої шістки. І там після цього туру теж місця заброньовані. І визначилися ті команди, які влітку залишать прем'єр-лігу. Це Дніпро і Волинь. Ігор може радіти, тому що Карпати залишилися. Як відбувалися ці матчі? Давайте подивимося в огляді, а потім обговоримо. Перед матчем проти Сталі капітан зірки Перейра усміхався. Проте згодом він лаятиметься на партнерів. Минуло кілька хвилин, і Задирака продерся флангом. Дебелко скинув на Карікарі, а той з чудової позиції пробив просто у Паста. Зірка відповіла зі стандарту. Височенна подача Загальського закінчилася ударом Кучеренка, з яким не без проблем впорався Паньків. З іншого боку поля свої нагоди продовжив марнувати Карікарі. Здається, ганець цього сезону не забив уже з усіх можливих і неможливих позицій. Тепер форвард схибив буквально із 2 метрів, влучивши у м'яке місце Фатєєву. Між зіркою та Сталлю невелика різниця у таблиці, проте різниця у стилі одягу президентів значуща. У другому таймі Есеола вирішив повторити помилку Карікарі зразка першої половини гри та пробив майже у руки Паньківу. Звісно, був звичний удар здалеку від Карасюка, але справжньою прикрасою гри у Кропивницькому стала комбінація Деул, Калинчук, Дебелко, Калинчук у один дотик і втеча капітана Сталі з власної половини поля на ворота зірки. Калинчук і там зіграв на команду, відпасувавши на Васіна, а Денис змусив залетіти у ворота не лише м'яч, але й Перейру. Сталь радіє, Перейра лається. Все логічно. Недарма Васін показує на Калинчука. Саме Максим створив цей гол. Натхненний забитим м'ячем, Васін у стилі Робена змістився з флангу у центр та вдарив без шансів для Паста. Проте не для поперечки. На останній доданій хвилині нічию для господарів намагався врятувати Сітало, але проти цього був Паньків, який після фінального свистка опинився у міцних обіймах іншого героя матчу – Калинчука. А зірка вперше під керівництвом Монарьова поступилася вдома. Волинь теж поступилася вдома, хоча грала проти Карпат на Львівському стадіоні «Україна». Середній вік основних 11 гравців лучан склав всього 19,5 років, та ще й кварцяного не було. Відчувалося, що у Карпат все вийде. Вербний вже на другій хвилині завдав видовищного удару з льоту – сейв від Марчука. Тетеренко теж змусив боровика пострибати, хоча м'яч летів повз ворота. Відсутність дискваліфікованого Гладкого взагалі не відчувалася, бо за Карпати відзначився інший форвард – Гуцуляк. Усе сталося стрімко. Худоб'як відпасував на Матвієнка, забіг у штрафний Волині, отримав передачу у відповідь та проштовхнув м'яч на дальню стійку. Гуцуляк забивав вже у порожні ворота. До речі, свій перший м'яч після повернення з Іспанії Олексій теж забив у Волині. Але після гри лучан та львів'ян найбільше говорили не про гол Гуцуляка, а про витівки одного з утомлених сонцем уболівальників Карпат. Йому мало було спілкування на трибунах, ну а замість твердих сидінь – значно краще м'який газон. Умовляння Голодюка та Дитятєва дозволити їм продовжити гру не діяли. Інша справа – борцівський прийом колеги із трибун. Після цього проходу в ноги львівського бешкетника ніяк не могли забрати від поля. Впоралися лише в 4. Сподіваємося, він живий, здоровий і не надто засмучений реалізацією Карпат. У другому таймі зеленобілі двічі не реалізували виходи сам на сам. Спершу Худоб'як втік від оборони Волині, але не обіграв голкіпера. А згодом Чачуа теж не зміг перехитрувати 19-річного Марчука, хоча ніхто із захисників йому не заважав. Лише мінімальна перемога Карпат, якої виявилося достатньо, аби не вилетіти з УПЛ. 2 роки тому Ротань забивав у фіналі Ліги Європи, а зараз він із лави запасних спостерігає, як Дніпро прощається з прем'єр-лігою. Ротань забивав і ставив планку молоді. Тепер він виконує елемент планка під час розминки. Руслан тренується всього кілька днів з нами, і є ризик, опять же, отримання повторного повреждення, тому наша задача – там поберечь його здоров'я. Нам головне, щоб він був здоров. Это первое и второе. Он еще не в тех кондициях, чтобы выходить там с первых минут. Аби врятуватися за спортивним принципом, Дніпру необхідно було перемагати у Полтаві. Однак активнішими були господарі, а саме Хльобас. Дмитро бив з льоту та з-за меж штрафного майданчика, проте постійно хибив. Дніпро відповів прострілом Чеберка та ударом Кочергіна у дотик з чудової позиції. Але 10-й номер Дніпра взяв приклади з Хльобаса та теж вдарив повз ворота. Єдиний гол стався з усиллями Шарпара. В'ячеслав у центральному колі обігрався з Рибинком та, попри перешкоду в особі Чеберка, дотягнув м'яч майже до лінії штрафного майданчика та відзначився завдяки рикошету. Получилось, забил. Да, ну как бы бил в дальний угол. Хорошо, що от шарги відскочив. Схоже, у Полтаві відкрили курси красномовства. Згадаємо, як після минулого домашнього матчу в Орскли у подібному стилі свій гол прокоментував Хльобас. Убрав как бы одного защитника, потім второго і пробив. Попав по м'ячу, попав в ворота і гол.
Ротань таки з'явився на полі, але усе, чим запам'ятався лідер Дніпра – попередження за надмірні емоції у епізоді, коли арбітр не призначив кутовий. Ворсла могла забити вдруге, але М'якушко неймовірним чином змарнував момент, коли завадити йому міг тільки Лунін. І завадив. Нам тут обов'язково треба перемагати, щоб хоч би виграти цей утішительний груповий етап. Якщо Ворсла шукатиме розраду у першому місці нижньої шістки, то втішити їхніх суперників навряд чи вдасться. Дніпро офіційно оформив перший у власній історії виліт з еліти.